Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Кривий Ріг попрощався із загиблим міським головою Костянтином Павловим. Провести його в останню путь прийшли тисячі містян. «Здай папір, отримай дерево» – у Дніпрі стартував екологічний бартер. Спекотне літо. Як не закипіти та знайти порятунок від сонячного проміння, з'ясовували журналісти відкритого. У Дніпрі з'явився новий поліцейський кролик-психолог Топотун. Він дружить зі студентами, бере участь у тренінгах та навіть судових засіданнях. І про це та інше більш детально. Сьогодні Кривий Ріг попрощався із загиблим міським головою Костянтином Павловим. Провести його в останню путь прийшли тисячі містян. Люди стояли у кілометровій черзі. Прощання та панихида тривали до 11:30 на проспекті Поштовому в театрі імені Тараса Шевченка. Труну супроводжували живим коридором колеги, товариші та всі небайдужі. Люди аплодували і не стримували сліз. Поховали Костянтина Павлова на центральному кладовищі міста. С ним было начато много больших проектов и по городу, и для области, я думаю, для Украины много было взято. И у нас очень много для спорта. На сегодняшний день, конечно, в душе пустота, непонимание. Но я думаю, что максимально все спортсмены нашего города делают честь его сделать все эти проекты, которые начинал. Он столько уделял внимания, прежде всего, нам, ветеранам войны, и другим родам, и другим людям. И не забывал о том, что столько деток, и их то же самое. Все очень внимательный, очень добрый. Нагадаємо, Костянтина Павлова виявили мертвим на порозі власного заміського будинку 15 серпня. Наразі правоохоронці розглядають кілька версій – вбивство, самогубство та необережне поводження зі зброєю. Півтонни документів, журналів та книг винесли з міськради Дніпра. Вранці кіпа макулатури лежала на тротуарі біля департаменту житлово-комунального господарства. І це не обшук. Так, співробітники мерії долучились до екологічної акції «Обміняй папір на дерево». Тут майже півтонни. І все це добро роками збирали в кабінетах міськради. Згодом папір перетвориться на гроші, а гроші – на дерева. Справа чиновників – доставити макулатуру. Забрати на переробку – справа волонтерів. Протягом місяця відбувався збір макулатури. Зараз вона централізовано збирається в окреме місце, потім передається до спеціального підприємства, що займається його переробкою. І після цього всі кошти, що будуть виручені з такої акції з переробки макулатури, вони підуть на закупівлю дерев. Місць для висадки зелені у Дніпрі не бракує. Немає проблем із пошуком самих дерев. Саджанці планують купувати в ботанічному саду ДНУ. І ця співпраця буде неодноразовою, адже навіть у вік комп'ютерів повністю відмовитись від паперових документів неможливо. Незважаючи на те, що ми маємо електронну систему документообігу, у нас також є теж макулатура, яка образується в процесі життєдіяльності, якісь папірці. Акція «Обміняй папір на дерево» – своєрідне змагання між комунальними закладами Дніпра. Хто збере макулатури більше, той отримає приз. Ми приз не вигадали для департаменту, який переможе. Ну, напевно, буде грамота і заохочення. Своїм прикладом чиновники хочуть заохотити й містян турбуватись про екологію. Особливо після карантину, коли люди сиділи по домівках та назбирали макулатури більше, ніж зазвичай. Ми не лише так, як вже традиційно висаджуємо дерева, допомагаємо нашому місту, допомагаємо дихати краще, а і зберігаємо ці дерева, зберігаємо зелені насадження, загалом допомагаємо нашій планеті. Тож будь-хто може приєднатись до акції. Назбираєте більш ніж сотню кілограмів, заберуть макулатуру вантажівкою. Якщо вага буде менше, можна віднести до пункту прийому вторинної сировини. Їх у місті 16, адреси на сайті міськради на відкритій мапі Дніпра. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Виручку не отримав, зате отримав кримінальну відповідальність. У Павлограді поліціянти виявили в чоловіка 250 ножів, кинджалів та кастетів. Він намагався збути їх на місцевому ринку. Правоохоронці з'ясовують, звідки у продавця цей арсенал холодної зброї. Того ж дня в Магдалинівці поліція впіймала 40-річного чоловіка, підозрюваного у крадіжках. При затриманні правоохоронці вилучили в нього згорток із предметом, схожим на тротилову шашку, її також відправили на експертизу. Обом затриманим загрожує штраф або до 3 років за ґратами. Літо, що б'є всі рекорди. Останній місяць стовпчики термометрів вперто рухаються до 30-градусної позначки. І така спека завдає дискомфорту та виснажує, і може нашкодити здоров'ю. Як не закипіти у спекотні дні та знайти порятунок від сонячного проміння, розкаже наша Дар'я Пшенична. Дніпрянка Льона важко переносить аномальні температури. Через спеку в дівчини часто паморочиться в голові, темніє в очах та інколи зовсім немає сил. Ну, жара для мене – це велике питання. Вечором я можу тільки себе почувати комфортно на вулиці, тому що тоді вже прохладніше становиться. А от днем – це огромна проблема – знаходитися на вулиці, на відкритому пространстві, під сонцем, де навіть в закритих поміщеннях, тому що в великій частині з них дуже душно. Цьогорічне літо не дає розслабитися. Висока температура – це серйозне навантаження на людину. У спеку зростає ризик зневоднення. Аби цього не допустити, важливо стежити за питним балансом, наголошують дієтологи. Кажуть, для поповнення запасу рідини – чиста вода. Добре втамовують спрагу також зелений чай, компоти та морси. Алкоголь та кава створюють додаткове навантаження на серце та спричиняють зневоднення. У спеку треба намагатися скоротити кількість солоних продуктів – консервантів, прянощів, смаженої їжі, м'яса і жирів, борошняного і солодкого. Акцент стоїть зробити на овощах, в першу чергу. Це як сирі овочі в виді салатів, так і термічно обробовані. Тушені, отварні, запечені в виді супів. І обов'язково в раціоні легкі білки. Це яйця, це кисломолочні продукти, це нежирна риба і птиця. Прекрасним варіантом в літню жару є супи. Окрім порятунку організму зсередини, треба піклуватися про нього і ззовні. Під час спекотних днів краще переглянути свій гардероб. Відтак віддайте перевагу легкому одягу з натуральної бавовни. Краще у світлих тонах та з вільним кроєм. Відмовтеся від нарядів з блискітками і стразами. Вони притягують сонячні промені. А що стосується взуття, то відмінним варіантом стануть в'єтнамки або сандалі на зручній підошві. Лучше, звісно, носити полуприлягаючі фасони, тому що все-таки, коли одежда плотно прилягає, вона не залишає місця для воздуха. На самом деле брюки легкі, при этом повністю закриті, і, к примеру, рубашка з длинним рукавом, вона обеспечить вам таку прохладу. Лікарі попереджають, тривале перебування на жарі загрожує тепловим та сонячним ударами. Серед їхніх ознак – головний біль, нудота, слабкість та пришвидшений пульс. У складних випадках – втрата свідомості, судоми та загострення серцево-судинних захворювань. Якщо ж на сонці людині стало зле, їй треба надати першу допомогу, наголошують медики. Найосновне, якщо це виникає, якщо це відбувається на відкритому сонці, попитатися його, так скажімо, перетранспортувати з відкритого сонця в тінь. Желательно уложить человека, положить, обеспечить ему доступ воздуха, обеспечить ему состояние покоя. Второе – это дать человеку выпить жидкость, либо просто смочить губы хотя бы, смочить лицо. Медики радять частіше охолоджуватися за допомогою душу. Проте воду слід обирати не льодяну, а температуру на кондиціонері виставляти не набагато менше, ніж на вулиці. В іншому випадку можна підхопити ангіну. Також варто пам'ятати, що з 12 до 16 сонце найактивніше. У цей час бажано захищати відкриті ділянки тіла сонцезахисним кремом. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Пліч-опліч з Радою Європи найближчі 2 роки у Кам'янському підписали меморандум про співпрацю між Офісом Ради Європи в Україні та міськрадою. Працюватимуть над проєктом «Бюджет участі діти». Це експериментальна розробка, за якою саме діти впливають на розвиток своїх шкіл. Представники Ради Європи ділитимуться своїм досвідом та напрацюваннями, а кам'янчани кластимуть утявок. Подробиці в наступному сюжеті. 3 школи, 180 тисяч гривень – європейські стандарти. Влада Кам'янського звернулася до Ради Європи в Україні, щоб та допомогла втілити пілотний проєкт «Бюджет участі діти». Європейці не відмовили.
В этом году мы впервые запустили проект «Бюджет участия дети». Значит, гуманитарный департамент, в принципе, понимаю, провели предварительную работу, выбрали 3 школы. Голова Рады и плюс консультанты, эксперты, они проходили уже это, ну, именно по школьной тематике, мы хотим просто услышать какие-то от них предложения. Если надо, соответственно, прислушаемся. Да? Правила такі ж, як і в традиційному бюджеті участі, тільки ідейники тепер не дорослі, а учні 7-11 класів. Весь проєкт ґрунтуватиметься на європейських стандартах. Школярі розроблятимуть свій задум. Це може бути новий спортмайданчик на території школи чи зона для гри в шахи. Потім їхні проєкти перевірятимуть у міськраді та відправлятимуть на електронне голосування. Обирати переможців зможуть учні, починаючи з 5 класу. Це мають бути проекти, продукти яких безпосередньо, а не опосередковано направлені саме на учнів. Це не можуть бути там утеплення школи, або заміна вікон, або дах, або підвал, чи щось. Оце те, що опосередковано. Це можуть бути там зони відпочинку, якісь там класи, якісь їхні зони, де вони проводять там вільний час. Представники Ради Європи кажуть, протягом проєкту дітей ще й вчитимуть. Буде максимум практики. Ми запропонуємо найкращі приклади досвіду запровадження подібних проєктів громадянської шкільної участі. Все буде виконуватися згідно зі стандартами Ради Європи. Наші пропозиції, рекомендації будуть допомагати протягом всього процесу, починаючи від участі і залучення дітей до процесу прийняття рішення, вибору проєктів під фінансування, голосування та запровадження. Влада Кам'янського і представники Ради Європи сходяться на думці, що в дітей необхідно розвивати активну громадянську позицію, а школи – саме ті осередки, де це можна зробити легше за все. Ми раніше працювали над впровадженням подібних проєктів як в інших містах України, так і в країнах Європи – Франція, Португалія, Польща. Кам'янське – це перше місто в Україні, яке підписало меморандум з Радою Європи на муніципальному рівні. Меморандум з Радою Європи міськрада Кам'янського підписала на 2 роки. Реалізація проєкту «Бюджет участі діти» стартує вже 1 вересня. Якщо він буде успішним, то з 2022-го вже всі учні міста зможуть взяти участь у розбудові своїх шкіл. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вистава, яка доводить магічну силу любові. У Дніпропетровському театрі опери та балета останні приготування довгоочікуваної прем'єри «Мавка» за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Її готували в короткі терміни та присвятили одночасно 3 подіям. За лаштунки театру потрапила і наша Дар'я Пшенична. Магічна сила любові, яка об'єднує, рятує, дарує життя та навіть перетворює. Саме про це на сцені Дніпропетровського театру опери та балету. Це в розпалі репетиція балету «Мавка» за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». До неї залучили майже всю трупу акторів – понад 60 людей. Впродовж кількох місяців слуги Мельпомени відточували хореографію та вживалися в ролі, аби здивувати глядача. Проте не обійшлося без складнощів, ділиться солістка балету Ілона Байтлер. Вона виконує одну із головних ролей – «Мавки». Тяжело дуже емоційно передати саме цей образ «Мавки» і тяжело фізично. Для мене складна хореографія. Ну, в принципі, справляємося. Партнер Ілони по балету та коханий Мавки за сценарієм Дмитро Сіткевич виконує роль Лукаша. Каже, постановка нелегка. Особливо складно перевтілитися у свого персонажа. Тут треба юношу грати, якби я сам, ну, по комплектації не юноша. І, ну, тяжело, знаєте, от, руки підібрати, манеру. Лицо навіть настроїть карту, от тяжело. Зачаровує не тільки постановка, але й незвичні декорації. На один фон сцени у 200 квадратних метрів пішло десятки літрів фарби та майже 4 місяці роботи, а таких у виставі 3. Усі декорації намальовані та створені власноруч. Привертають увагу і костюми. Зроблено 100 костюмів. К этому спектаклю, потому что есть массовые сцены, очень яркие, в которых задействован практически весь балет. Все эти костюмы были прошиты почти за 3 месяца. То есть это очень короткие сроки. Костюмы у нас сложные, потому что очень много росписи, декоративной отделки. Нет ни одного костюма в спектакле, который бы не был расписан или как-то либо не украшен. Балет має зацікавити поціновувачів романтичним сюжетом, фантастичною основою
та фольклорним колоритом, каже балетмейстер-постановник Андрій Литвинов. Танцювальну поему присвячують одночасно кільком знаковим подіям. У нас не було на сцені нашого національного театру, не було національного балету. І, звісно, в першу чергу ми основувалися на те, що хоча б один національний балет должен бути. Більше того, ми приобщили це і к 150-літтю Лісі Українки, і к Дню Незалежності України, і к новому сезону, і щоб порадувати всіх і вся. Прем'єра вистави «Мавка» 24 серпня о 18:00. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Шедеври живопису та літератури, речі, що передаються із покоління в покоління, та пам'ять про найважчі часи для країни, чимало скарбів зберігають. Музеї Дніпра, що вперше відчинили свої двері за часи незалежності України. До 30-ї річниці святкування наша Вікторія Вахрушина завітала до деяких з них та дізналась, які ж цікаві історії приховують сучасні музеї міста. Дніпрянка Катерина – часта гостя в музеях Дніпра. Нові експонати, історія країни та живопис – це те, що подобається дівчині. Сьогодні привела до музею АТО свого 6-річного сина. Прагне, аби Костя вже змалечку розумів, як загартовується незалежність України. Хотілося просто сину розказати, що гра грою, але справді війна – це дуже страшно, дуже боляче, що вона несе в собі розпач, смерті, біль, втрати, ну, багато чого нехорошого. І саме цей музей, він наглядно показує, що до чого це може призвести. 242 дні захисту та понад пів тисячі поранених. Така ціна, каже співробітниця музею АТО Ганна Теряник, оборона Донецького литовища. Ця інсталяція особлює залишки аеропорту. Побачити її можна на вуличній експозиції «Шляхами Донбасу». Історія першого в Україні музею АТО розпочалася у 2016 році. Потрощені автівки, прострелені дорожні знаки та БТР стали першими експонатами. З місць бойових дій їх привозили бійці та волонтери. Саме вони ініціатори створення музею. Двері закладу відкриті з вівторка по п'ятницю з 10 до 18. Звичайно, він створений саме тому, що певні події, а саме російсько-українська війна, яка відбувається зараз, саме вона стала стимулом для того, щоб створити цей музей. Третій у світі за величиною та найбільше на пострадянському просторі. У 2012 році у Дніпрі відкрився музей, присвячений історії євреїв в Україні та одній з найбільших трагедій – Голокосту. Співробітники бережуть кожен експонат та кожну історію. На мій погляд, історія є порожньою і беззмістовною, без історії конкретних людей, наших близьких, рідних, наших знайомих. І ось тут ті речі, які надала моя мама. Іда Щупак, коли їй було 5 років, розпочалася німецько-радянська війна. В цій валізці у неї лежали всі наші документи нашої родини, трохи грошей, сіль, цукор, сірники, нитки, голки. І це так званий евакуаційний чемоданчик. Експозиції музею на двох поверхах. Вони присвячені євреям, яких знищили під час Голокосту, та подіям Другої світової. І зала, де зібрана колекція годинників, що бачили минуле. Для відвідувачів музей відкрити у вівторок, четверг та неділю з 10 до 19. Ми пишаємося тим, що саме в нашому музеї створені перші в Україні експозиції, присвячені депортації кримських татар та інших етносів Криму, експозиція присвячена трагедії ромського народу, експозиція перша в Україні, стаціонарна експозиція, присвячена геноциду вірменського народу 1915 років, тому що ми працюємо під таким гаслом, що чужого болю не буває. Найновіший та найсучасніший розташувався у колишньому будинку губернатора. Відчинився музей історії Дніпра цьогоріч. Працює щодня, крім понеділка, з 10 до 18. За декілька місяців, каже директор, музей вже встиг припасти до душі городянам. Річ у тому, що в ньому в фокусі знаходиться людина, мешканець нашого міста. Ми показуємо людину через різні аспекти, через те, в яких будинках він живе, як він користується каналізацією чи електрикою, як він вчиться або хворіє, як він взаємодіє з торгівлею. Чим, власне, цікавий наш музей в тому, що ми поєднуємо класичні експонати, які, до речі, дарують нам мешканці нашого міста, з різноманітними мультимедіа-технологіями та інтерактивністю. Інтерактивні технології – головна родзинка наймолодшого музею Дніпра. На стіни проєктують фільми, оживили старі фотографії Олександра Поля. Навіть за допомогою мобільного додатка відвідувачі можуть побачити визначного діяча міста посеред зали. Гостя музею демонструють, як воно бути приказчиком у Катеринославській крамниці початку ХХ століття.
століття, як працювати з касовим апаратом та навіть дозволяють завести власноруч патефон. Загалом у Дніпрі з десяток музеїв, які відкрилися за часів незалежності України. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров та Олександр Вернигоров. Open News. Телеканал «Відкритий». Державна нагорода за перемогу. Дніпрянці Ярославі Магучих, яка на 32-й літній олімпіаді виборола бронзу у стрибках у висоту, президент Володимир Зеленський вручив орден княгині Ольги 3-го ступеня. Цією відзнакою нагороджують жінок за високі досягнення. А від міського голови Дніпра Ярослава Магучих сьогодні отримала грошову винагороду. Борис Філатов зустрівся із бронзовою призеркою Ігор 2020 та її тренеркою Тетяною Степановою. Підкоривши літню олімпіаду, Ярослава наразі готується до наступних етапів діамантової ліги. Потім у графіку стрибунки низка міжнародних змагань. Всі вітають, якось всі приходять, ва, ми так дивилися, ми всі хвилювалися. І такі кажуть, твої 198 – це взагалі, що ти наробила? Ми там так хвилювалися, молили, щоб ти взяла, і ти молодець, і це дуже атмосферно і круто. Далі в нас ще зимовий чемпіонат світу, і потім літній чемпіонат світу і чемпіонат Європи, тому це буде такий 2022 рік, буде насичений. У Ярослави дуже великі перспективи. Она совсем еще молодой спортсмен, ей 19 лет, и я думаю, что она стоит только в начале своего славного пути, и город очень гордится тем, что такая звезда вспыхнула на спортивном небосклоне именно в Днепре. Поэтому мы все и дальше будем желать спортивных успехов, и я уверен, что она покажет еще более высокие результаты. У Дніпрі з'явився новий поліцейський кролик-психолог на прізвисько Топотун. Він дружить зі студентами і бере участь у тренінгах, у заняттях психологічної пет-терапії та навіть у судових засіданнях. Домівкою для пухнастої тваринки став Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. Із незвичайним поліцейським познайомився і наш В'ячеслав Куліш. Такий забавний ролик з'явився на просторах інтернету. У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ тепер є свій домашній улюбленець – поліцейський кролик Топотун. Він бере активну участь у житті навчального закладу, зустрічається з курсантами і навіть гостює в залі судових засідань, розповідають у виші. Нещодавно він був присутній на тренінгу в залі судових засідань. Також він долучався до занять, які проходили у спеціальному тренінговому центрі «Кризова кімната» та дружня до дитини, і на спеціальному занятті щодо правил дорожнього руху безпосередньо також знаходився разом із курсантами. А тепер у цього пухнастика з'явилася ще одна важлива місія. Віднині кролик Топотун ще й психолог. Якщо у вас виникли якісь проблеми, то не обов'язково звертатися до психологів. Ця мила тварина, кролик Топотун, і заспокоює, і підніме настрій. Першими клієнтами кролика-психолога Топотуна стали курсанти-першокурсники. Як ти думаєш, що йому не вистачає, що йому можна дати? Тож настройся на цього кролика, от інтуїтивно, почувствуй. Ми ж люди, у нас нам домой з животами. Домой хоче. Мені кажеться, він просто хоче більше тепла. Першокурсниця вишу Яна Сачко гладить тваринку. Дівчина впевнена, так вона ділиться із кроликом позитивною енергією, а він передає їй свій антистрес. Це дуже корисно, тому що ти якби починаєш розуміти, що в житті все залежить від тебе, і от навіть інші залежать від тебе. Тобто, якщо я зараз буду нервничати, він теж буде нервничати, він буде переживати. А якщо я буду тепло старатися якось його більше обнять, не переживати, то і він успокоїться, і все буде добре. Ну, тобто, все взаємозв'язане. А однокурсник Яни Богдан Мігрін додає, у такому живому спілкуванні з твариною він схильний до самоаналізу життя. Я вважаю, що такі тварини допомагають людині зосередитися, поділитися своєю поганою енергією з цим пушистим створінням, поділитися думками, виговоритися та
понять свої ошибки. Заняття із курсантами триває годину. Психологиня Ірина Фролова каже, така новаційна методика у Дніпрі застосовується вперше. Подібна взаємодія із кроликом допомагає першокурсникам зняти стрес і краще адаптуватися до студентського життя. Бувають хлопці, які закриваються дуже сильно, вони взагалі нічого не хочуть говорити. І момент, коли вони беруть тварину на руки, ну, непроизвольно виходить, тобто, говорить те, що вони думають. Це абсолютно різні емоції можуть бути. Це можуть бути як негативні, так і положительні. Легче они раскрепощаются, более смелее и откровеннее становятся в разговоре, в диалоге. І потім в дальнішому починають більше комунікувати зі своїми ребятами. Психологічні заняття із домашньою твариною для першокурсників раз на тиждень протягом навчального року. Аби тільки б вистачило здоров'я на усіх курсантів у кролика топотуна. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Бажаю вам затишного вечора і більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!